Амбулаторія загальної практики сімейної медицини в селі Іски Пилипецької громади – це одна з 37 амбулаторій, яку збудувало в межах національної програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» у листопаді минулого року. За даний період у нас збільшилося і населення, бо поселилися до нас багато чужих, ну вони не чужі, вони всі наші. Звертаються з діточками обично, з температурами, тошноти, блювоти, люди з нервовими стресами. З початком російської агресії на території України громада прийняла чимало вимушених переселенців з усіх гарячих точок України, де зараз ведуться військові дії. Збільшилась кількість населення, а відповідно і кількість звернень за медичною допомогою. Навантаження це збільшило, тому що у нас є своїх 1800 населення зареєстрованих на кожного лікаря, плюс іще тепер додаткові. Нікому ніхто ніколи не відказує, не відмовляємо, всіх приймаємо, всіх лікуємо, всім допомагаємо. Чим лише можемо. Ми робимо аналізи, ми робимо аналіз мочі, ми виконуємо всі маніпуляції, плюс кардіограма, сахар крові можна в нас здати. Перевіряємо всім сатурації, нам ще допомагають лікарі районні, ми туди направляємо на рентгени, на що у нас злагоджена система роботи. Ми всі разом. Всім оказуємо допомогу, всіх розраджуємо, кого словом, чим мож, теплим чаєм. Лікарі розповідають, що пацієнтів приймають без винятків і без попереднього запису. Він не мусить до нас реєструватися, ми їх приймаємо без реєстрації. Ми указуємо допомогу. Медичну картку, щось таке? Вони не мають медичних карток, але ми збираємо з них анамнез, з чим хворіли, звідки прийшли. Люди знають, люди розказують все, як є. Пан Тимофій, наприклад, прийшов поміряти тиск та перевірити самопочуття. Дуже добре, що відкрили такий сімейну медицину нашого ОТГ. Нормальне обслуговування, все як має, приємно та й все. Відношення. Цей складний період кожен працює на своєму фронті. Медики – не менш важлива ланка сьогоднішньої боротьби, адже теж несуть посилену службу.